Львівська бізнес-школа Українського католицького університету обрала для себе амбітну мету. А саме це Україна на бізнес-карті світу. Яким шляхом ми хочемо цього досягнути? Ми віримо в те, що зростання відбувається через навчання. Навчання, зокрема, керівників і власників бізнесу на програмі «Key Executive MBA» дасть розуміння того, як можна трансформувати свій бізнес перед лицем тих викликів, які вже невдовзі нас чекають. Магістерська програма з управління технологіями з наступного року відбуватиметься у трьох містах – це Харків, Київ, Львів. Це програма, яка націлена на навчання і підготовку керівників вищої ланки та власників технологічних компаній. Окрім технологічних навичок, вони також повинні володіти навичками лідерськими, навичками управління. Все більше бізнес стає людиноорієнтованим, людиноцентричним. І, власне, на програмі з HR-у і організаційного розвитку ми готуємо, власне, професіоналів в сфері управління людьми. Наші випускники цієї програми можуть гарантувати бізнесу, що вони не просто налагодять чи розкажуть, як впровадити систему управління людьми в організації, а вони абсолютно відцентрують це на потреби бізнесу, врахують навіть кінцевого клієнта і його потреби, і як це стосується персоналу, і які стратегічні кроки можуть бути зроблені в розвитку персоналу. Для молодих, креативних, амбітних людей в нас є програма з інновацій підприємництва, яка розрахована на тих, хто вже розпочав свій бізнес, але є в пошуку якихось інновативних рішень, або для тих, хто думає лише над цим, але дозволяє, власне, отримати ті навички, які необхідні для активного старту, для, можливо, більш технологічного бізнесу, чи якихось просто цікавих рішень, якими дійсно цікаво займатися. Ми стартуємо програму з управління маркетинговою діяльністю в бізнесі. Програма, яка навчить розуміння маркетингу, яка навчить зчитувати ринок, розуміти тренди, які відбуваються не тільки на локальних рівнях, а на міжнародному рівні, закінчуючи просуванням продукту на ринок, оцінкою маркетингових стратегій, прийняттям рішень, які стосуються, власне, стратегії просування, але в тому числі враховують всі інтереси бізнесу. Запрошуємо всіх бажаючих, всіх сміливих і амбітних долучатися до нашої спільноти сили Львівської бізнес-школи.